У Донецьку в ці хвилини має відбутися зустріч представників спільного центру щодо припинення вогню та адміністрації окремих районів області. Її початок учора запланували на 12:30. Головні питання – як найшвидше припинити бої та відвести важке озброєння від лінії розмежування сторін. Також на зустрічі обговорюватимуть ситуацію в аеропорту Донецьк. Учора українські та російські генерали домовились припинити вогонь на Литовищі. Надвечір там атак уже не було. Голови з української та російської сторони спільного комітету, спільного центру виїжджали в район Донецького аеропорту з метою вивчення безпосередньо на місці обстановки і опрацювання пропозицій щодо деескалації напруженості в цьому регіоні. Очень проблемным вопросом на сегодняшний день является аэропорт. Не только потому, что последние три дня там была напряженность, а прежде всего потому, что это очень важный участок как для украинских вооруженных сил, как для Украины, так и для подразделений отдельных районов Донецкой области. А на сайті ОБСЄ вже повідомили, українські військові домовилися із сепаратистами та про припинення вогню. З 5 грудня на Луганщині не стрілятимуть, а з 6 розпочнеться відведення важкої бронетехніки від лінії розмежування. Цю інформацію вже підтвердив і лідер терористичної організації Луганщини. Він сказав, що військову техніку заберуть від лінії фронту на відстань до 20 кілометрів.